мой дранячок покатився. Як покатився. Не потрібно, не, Артем. Не, ну я дуже люблю драніки, но вельми, видать, Артем їх любить більше.
потрібна колаборація, звертайтеся. Так, нам вельмі сподобається кава гэта. Мехмед Ефенді вельми добрая турецька кава. Шкода. Де ти гэта знайшов? Тут недалече. Як Ленін на суботнику. З первяном. Можа, гэта лаўка чыясьці? Не, там кинутая была. Я згас. Хопіць гэтага. Купить, да, для наших мед палковітки, хоча і древні, але пойдуть. Що було? Частково. Не знайшов. Любы, кава ўжо гатова. Іду, коханочка. Будеш? Ні, а після. Прикольна же печушка. Угу. Мабуть, треба взяти ще эту складний комін гэты, як у японців. Мой дранячак покаціўся. Як покаціўся. Не патрэбна. Не, Артём. Не, ну я дуже люблю драніки, но вельмі, відаць, Артём іх любіць больш. Так, дранікі будуць вельмі смачныя. Калі вырашылі уцячы, а Артём не даў ім уцеч. Перший жадала.
уже одразу пах таки, что есть хочется. Dobre mięso. Spróbowałam już? Słuchajcie na. No dobra.
Це нас не пробачить, коли що з пчолкою здариться. Ховається. Все, до свободи летіла. Олю. На волю.